Львівська краса за титул найвродливішої дівчини столиці Галичини змагалися 14 красонь. Окрім виступів моделей, для відвідувачів підготували ще й окрему шоу-програму. Гостей своїми виступами тішили Марія Яремчук, Таяна, Іван Наві та інші виконавці. Хто ж став найкрасивішою львів'янкою та чим запам'яталося свято вроди, розкажуть наші журналісти. Червона доріжка, стильні сукні та високі підбори. У Львові відбулося найбільше свято краси – міс Львів. Має бути красиве. Ну, крім того, в неї там має бути добре серце, вогонь, бажання, енергія, вона має бути розумна. Якось зорі мають скластися, звичайно, трошки повести, тому що всі вони гарні, всі вони розумні, всі вони добрі. Але комусь сьогодні везе трошечки більше, ніж решті. Поки гості влаштовуються якомога зручніше, претендентки на корону готуються до виходу. Я вірю в себе, я зробила багато для цього і я вірю в свою перемогу. Врешті-решт, кожна дівчина заслугована перемогу, тому що, повірте, я провела з ними цілий місяць, я їх добре знаю. Прийшла сюди на конкурс для самореалізації, бо вважаю, що для дівчини, для жінки самореалізація має бути на першому місці. Ще хвилина і дівчата виходять підкорювати сцену львівської опери. Серця глядачів підкорювала не лише краса та довгі ноги дівчат, а й зіркові гості. Треба закумулювати всю свою енергію, всі свої сили, щоб вийти на сцену і в принципі. Але це дуже піднімає оцінку, самооцінку. І, власне, треба розуміти, для чого ти виходиш на сцену. Я думаю, що дівчата повинні боротися за своє місце, тоді в них буде дуже багато сили, впевненості зразу. Співак Іван Наві розповідає, вже виокремив для себе декілька фавориток, які, на його думку, мають більше шансів на перемогу. Однак, додає, його може підкорити лише красива та водночас розумна дівчина. Мені з дівчатками треба спочатку поспілкуватися, бо насправді я люблю інтелектуальних дівчат, розумних, з якими цікаво. Найбільш очікуваний момент вечора – хто ж стане королевою краси. Журі та організатори ледь не в один голос промовляють ім'я новоспеченої «Міс Львів 2017». Міс Львів 2017 стає номер 13! Можницею стала 17-річна Ірина Ткачук. Дівчина вивчає програмування в місцевому університеті і обожнює подорожувати. Я вже так під кінець сподівалася, але спочатку я не була в цьому впевнена. Зараз я думаю, що це просто сон, і я досі не можу повірити в це. Я думаю, цей тотал відкриє мені безліч можливостей. Перш за все, я буду зі всіх сил старатися гідно показати своє місто на конкурсі «Міс Україна 2017». Ну і, звісно, я буду продовжувати займатися соціальними проектами, займатися благодійністю. Валерія Паненко, Дмитро Кривенко. Правда тут.